воно називається, інший олівер, такий сорт, він венгерський. Він полусладкий, напівсолодкий. Дуже вкусний, дуже ароматний. Може, тому саме цей сорт неодноразово виборював перше місце на фестивалі. Воно також гордість винороба. Мускатний, делікатесний. Родзинка з-поміж європейських вин, сухих та напівсолодких. Ми його робимо так, як і другі вина, але його просто дуже мало. Уже 14-та угорчанська Лоза зібрала виноробів із Закарпаття, Івано-Франківщини та Угорщини. Кожен пропонує гостям фесту свої кращі сорти. Цей рік ось така смородина у нас медова получилася непогана. Сахароза, фруктоза збродила на якийсь невеличкий вміст алкоголю. Тобто алкоголь – це не основне, а смакові властивості. Охочим скуштувати солоденького пасічники пропонують медову продукцію – мед, пилок, пряники. А особливо вибагливим – медовуха з найвищої пасіки на Яблунецькому перевалі. Питний мед – то є натуральна медовуха. Прошу, вона в нас тут, яка не містить в собі ні горілки, ні спирту. Робиться методом брудіння без дріжджів. Ну, так як в вашій стороні всі винороби, це свого роду є медове вино. Вистачає на фестивалі і відвідувачів. Ніхто не приходить повз продукції. Куштують, придивляються та купують. Натуральний продукт з овечого та коров'ячого молока може бути мішаний, може бути суто овечий. Ось такий з базиліком йде, з приправою базилік. Тут йде базилік і солодкий перець. Тут суміш всіх приправ, як прованські трави. Є такі копчені на диму, на бухових дровах, а є просто класичні. Куштуємо таке сири. Атмосфера хороша, погода хороша. Взагалі все супер. Ну, пробую сири, дуже вкусно. Для Закарпаття виноробство – це справжній культ, який передається від батька до сина з покоління в покоління. І обласна державна адміністрація, і обласна рада роблять все для того, щоб Закарпаття стало виноробною столицею України. Перед офіційним відкриттям фестивалю вулицями міста пройшла славнозвісна театралізована хода. Попереду йде найкращий винороб краю. Ми приїхали із Новотлан-Фолівської дитячої школи мистецтв. Нас предлагали на цей фестиваль. Наші діти будуть на великому сцені виступати. Усього на Логочанській Лозі представлено понад 150 домашніх вин. Але водночас гості мають можливість ознайомитися із традиціями, звичаями та культурою регіону.